我有啲同事咁樣唔知報㗎。Все, снимаем видео. 要把嘢收到，巨輪收到。Це море? Я сюда хочу, тату. Да, туда? Не, туда. Тут дуже класно. Це весь парк такий маленький. Це велике. Третя частина. Ми на поїзді назад будемо їхати. Вау! Море. Стояти можна. Але краще сидіти, Ксюша. Бо ми вже опускаємося. Опускаємося. Пускаємося, друзі. Даже крутити телефоном не треба, тому що воно саме крутиться, скажи. Ми опускаємо, друзі. Ми опускаємося. Це ось наш банк. Я знаю, я це в YouTube виставлю. Ми опускаємося вниз. Опускаємося, опускаємося, опускаємося. І ми внизу.